Сьогодні о 14:30 росіяни вдарили по Краматорську. Зруйновано будівлі школи-інтернату. Ударною хвилею пошкоджено понад 10 багатоквартирних будинків. На щастя, обійшлось без жертв. Навчання в Донецькій області проводиться за формою онлайн. І такі обстріли – це був ракетний удар, виходячи із специфіки руйнувань. Можна зробити попередній висновок, що застосовувався, як вже зазвичай, на жаль, на Донеччині застосовується зенітно-ракетний комплекс С-300. Двоє людей травмовано у Торецьку, одна у Бахмуті. Це наслідки артилерійських та мінометних обстрілів Донеччини за добу російськими окупантами. Обстріли по всій лінії фронту. Найбільш гарячіші є, лишаються Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський і також Лиманський напрямки. Якщо брати Бахмут, з 84-тисячного міста практично лишилось менше 11 тисяч. Ці люди там, де в громаді неможливо надати наразі опалення, електропостачання, але людям альтернативні джерела опалення, продукти харчування надаються навіть в таких надскладних умовах. Напередодні російські військові випустили ракету по Покровську. Це прилетіло С-300, без жертв, без руйнувань, але вибуховою хвилею вибило шибки у 8 будинках. Реактивними системами залпового вогню «Град» росіяни відкрили вогонь по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає, повідомляють поліцейські. Минулої доби армія Російської Федерації обстрілювала 10 населених пунктів Донецької області. Олександра Зос, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.